Всім доброго дня. Тема сьогоднішнього відео дуже врожайний зимовий сорт яблук германської селекції під назвою Пінова. Цей сорт є дуже врожайний, солодкий, соковитий та смачний. Збір плодів в центральній Україні кінець вересня, початок жовтня. Підщепав це в мене М9. Кожен рік усе отак воно запилюється і отак гарно плодоносить. Яблук на кожній гільці просто капець. Оце я з другої сторони обійшов. Це дивіться. Сорт мега врожайний. Яблука так, не є дуже крупні, але вони є дуже смачні. Тримається вже на цей час не дуже. Я оце приїхав в сад, бачу, там яблук 7 впало. Думаю, треба по-любому збирати врожай, бо трохи захворів, не було часу. Ось так воно плодоносить. Хто хоче собі зимовий смачний сорт, солодкий, ось можете звернути увагу на сорт яблук Пінова. На сонці забарвлюється дуже шикарно. Краще вдається на низькорослих та середньорослих підщепах. Потребує вологих підвалів. Там, де воно буде зберігатися, бо цей сорт так само, як і Golden Delicious, в сухих підвалах може вянути. Зберігається він дуже гарно, до січня в моїх умовах. Споживати починаємо його десь з листопада, та воно і зараз вже солодке, гарне на смак. Але зараз є сорти, які треба споживати, а це йде зимовий сорт. Цей ми споживатимемо трохи пізніше. Потребує цей сорт по-любому вносення кальцію, бо може бути гірка п'ятнистість. Так само, якщо хочете отримати більш крупні плоди, треба нормувати, бо буде ось отак заліплено все врожаєм. Плоди будуть дрібнуваті. Ну а так, що ще сказати? Сьогодні в нас 13 листопада 2023 року. Ось яблука Пінова після дозарювання мають ось такий вигляд. Давайте побачимо, яка вага. Сорт цей не є крупноплідний, але він є дуже соковитий, хрусткий, солодкий та смачний. Це якраз яблука усе дітям у школу. Воно не є крупне. Якраз два яблука взяли, з'їли потихеньку. О, ось такі. Ми їх почали споживати як 2 тижні тому. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Він є, ось бачите, соковитий, хрумкий. У нього така жовта м'якуш, світло-жовта. Має чудовий запах на цей час. Оце. Воно є тверде і соковите. От дивіться по соку. Ха, на мене бризнуло. От бачите? Во всі сторони бризга. Соку дуже багато. Давайте проміряємо, який вміст цукру у цього сорту на цей час. Так. Дивимося. Показує 13. Так, ну давайте проміряємо ще у іншого яблука. Так. Бобува, відрізняються показники чомусь. Так. О, бачите, тут 15. Ні, 14,5. Ну хай до 15, там 13. Чомусь в різних плодах по-різному показує. Так, давайте пробувати на смак.
дуже приємний солодкий смак. Є якісь нотки у зрілого яблука, трохи навіть як і динею присмак віддає. Солодка, є невеличка кислинка, дуже приємний насичений яблучний присмак з віддаленими присмаками дині. Можливо, навіть є трохи присмаку Голден Делішеса в цьому яблуку. Воно таке перемішку. Смак достойний, дуже соковитий, хрумкий, просто клас. Ну, яблуко чудове. Оце я коли спускаюсь в підвал, то в основному беру, якщо воно є, оце яблуко. Так само дуже полюбляю Фуджі, так само дуже полюбляю Ред Делішесовські сорти. Ну, туди входить багато сортів, і Ред Кап, і Джереміні, і Стар Кремсон, і Супер Чіф, і Джереміні. Ну, ось ці сорти я дуже полюбляю, просто фантастичні. Ну, оце яблуко, коли є в підвалі, я постійно, як коли заходжу, беру одне яблуко і їм. Мені воно дуже до вподоби. Ну так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. У кого цього сорту нема, заводьте, він дуже врожайний. Кожен рік дає гарні врожаї. Нема в нього ні періодичності, нічого. Він, в принципі, стійкий до парші більш-менш нормально. Ну, трохи може бути мучніста роса, ну, потрібні по-любому профілактичні обробки. Трохи. А так, в принципі, можна отримати гарний врожай кожен рік. Дуже класно вдається на карликових підщепах, на середньорослих підщепах. Так само я його посадив на дичок яблуні. Побачу на сильнорослу, як воно буде там показувати себе. Ну, сорт дійсно дуже врожайний і смачний, без перебільшення. Для свого дому, так само для промислових садів, але зараз воно не дуже актуально, бо яблука ціни не мають. Це так, оце показую сорта, які посадити собі додому, щоб посмакувати гарними смачними яблуками. Так, в цілому, невеличкий такий відеоогляд. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.